Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі. Новини. І в студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Відновлять 4 місцеві годинники, модернізують бібліотеки та переведуть деякі житлові будинки на індивідуальне опалення. Такі рішення ухвалили сьогодні депутати на черговій сесії Дніпровської міської ради. А ще прийняли в комунальну власність зачинений цвинтар на житловому масиві «Сокіл», ухвалили програму зайнятості населення на найближчі 5 років та збільшили перелік об'єктів для приватизації. Загалом на порядку денному в депутатів було кілька сотень питань. Заверяю вас, что без отопления у нас не останется ни один житель города Днепр. И система перевода на автономное отопление, она может занять 1-2 года. Мы провели уже большую работу и с сотрудниками ДТЭК, и сотрудниками Днепрогаза. У нас выработана общая концепция для того, чтобы часть домов перевести на индивидуальное отопление. Ну, в простых цифрах, если объяснить, в основном это идет речь о 1-3-этажных домах. На сегодняшний день жители этих домов оплачивают тариф гораздо выше, чем жители 9-этажных или более высоких домов. Замість цифр, букви в Україні школярам початкових класів змінили систему оцінювання знань. Про це йдеться в документі на офіційному сайті Міносвіти. Тепер замість 12-бальної системи вводять вербальну оцінку, виставлятимуть їх як усно, так і письмово. А замість балів будуть букви П – початковий рівень, С – середній, Д – достатній та В – високий. УМОН закликають ввести оцінювання з перших днів навчання, а підсумковим оцінюванням підбивати успішність за рік. Крім того, у міністерстві наголошують, оцінка – конфіденційна інформація і вона має бути доступна тільки учням та їхнім батькам. Понад 5 мільйонів щеплених від COVID-19. З них першу дозу вакцини отримали майже 3 мільйони 300 тисяч українців, повністю імунізовані двома дозами – понад 1 мільйон 800 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Очільник відомства також наголосив, в Україні постійно нарощують темпи вакцинації і зараз щеплення доступне для всіх громадян від 18 років. Зокрема, у червні, порівняно з травнем, зробили майже в 4 рази більше щеплень. А за 3,5 тижні липня вже ввели понад 2 мільйони доз препарату. Протягом минулої доби в країні працювали понад 800 мобільних бригад, 360 центрів масової вакцинації та майже 2700 пунктів щеплення. Плюс одна країна. Для українців відкрився і Люксембург. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щоб перетнути кордон, потрібно мати при собі біометричний закордонний паспорт, документальне підтвердження мети поїздки, медичний поліс дійсний на території ЄС. А ще перед посадкою на літак туристи мають надати один з 3 документів – сертифікат про вакцинацію, справку про одужання або ж негативний тест на COVID-19 в електронному чи паперовому форматі. Зроблений він має бути не раніше, ніж за 72 години до вильоту. Монета із гривою. Від 29 липня Нацбанк України вводить в обіг нову колекційну монету, її номінал 5 гривень. А назва – Чорнобиль. Відродження – кінь Пржевальського. Монету присвятили поверненню рідкісних диких скакунів до зони відчуження. Тому на аверсі – кольорове зображення коня Пржевальського, а на реверсі – лось, бурий, ведмідь, чорний лелека, зубр і рись. Вони всі занесені до Червоної книги України. Тираж колекційної монети – 40 тисяч. Тисяч екземплярів. Під Дніпром триває будівництво об'їзної дороги. Це буде 7 кілометрів нової магістралі в обхід обласного центру. Роботи в режимі 24/7 днів на тиждень. На 12 ділянках працюють 200 фахівців і 100 одиниць техніки, кажуть у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. На дворі в Новій розв'язці мостовики влаштували підпірні стінки, розробили гідроізоляцію, змонтували прогонові балки. Нині ж зверху в'яжуть арматуру під майбутню монолітно-бетонову плиту. Крім того, вже готові з'їзди з одного боку майбутнього шляхопроводу. Залишилося влаштувати верхній шар асфальту. Ними рухається автівка.
автівки в об'їзд будмайданчика. Працюючи дорожники поблизу вулиці Мільмана, там відсипають земляне полотно. На окремих ділянках влаштовують дорожній одяг і проводять комунікації. Триває будівництво другої черги обходу міста Дніпро. Ця дорога з'єднає між собою Запорізьку трасою 08 та Південний міст, що дозволить розвантажити місто Дніпро від транзитного транспорту. Живу в Кам'янці, дуже удобно працюю в аеропорту. Звісно, удобно по об'їзній об'їхав і одразу на роботі. Ну і взагалі, це удобно, то, що грузові запустять по об'їзній, не будуть через міст їхати, розбивати дороги і все проче. Звісно, це дуже удобно. До кінця 2021 року 4 масштабні спортивні об'єкти планують завершити в Кам'янському. Це багатофункціональні спорткомплекси у різних районах міста, також льодова арена. Два стадіони планують відкрити вже у вересні. До Дня міста ще один та льодову арену модернізують до кінця року. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня, і дівчина ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжджу на ігри, але не боюсь ні одного противника. Я злюсь, коли проїхаю, та щось не виходить. І радуюся завжди, коли проїхаю. Волейбол – це непредсказуема гра. Ти не знаєш, що буде, тому ти повинна готуватися ко всьому. Щоб здібностям Марії і інших спортсменів міста було де розвиватися, у місті оновлюють спортивну інфраструктуру. Зокрема, вже незабаром планують відкрити аж 4 багатофункціональних спорткомплекси. Так, у південному районі міста по проспекту Конституції будують найбільший з місцевих спорткомплексів. Крім футбольного поля, тут будуть зони для ігор, бігова доріжка, майданчики для стрибків. Тривають ремонтні роботи і по проспекту Перемоги. Тут зараз роблять дренажну систему, по завершенню укладатимуть штучне покриття. На Черемушках тут будується. Це також на функціональний спортивний комплекс. Тут футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольне поле. Будуть також дитячі спортивні площадки, будуть трибуни, роздівалки, туалети. Цей многофункціональний спортивний комплекс ми плануємо відкрити 1 сентября цього року. Також ведеться будівництво комплексу по проспекту Конституції на соцгороді. Це той комплекс буде найбільший в місті, ми плануємо відкрити до кінця року. І також третій комплекс ми будуємо на лівому берегу, на 10-му мікрорайоні по проспекту Побєди. І плануємо його відкрити 18 сентября, к дню міста. У міськраді кажуть, інфраструктура та технічне оснащення одного із стадіонів дозволить не лише тренуватися спортсменам, а й приймати змагання обласного і всеукраїнського рівнів – з футболу, волейболу, баскетболу та тенісу. Кипить робота і на будмайданчику першої в місті критої льодової арени по проспекту Аношкіна. Наразі тут ведуть фундаментні роботи і виготовляють купол для накриття будівлі. Найбільший стадіон – це по проспекту Конституції. Там у нас порядка 1000 посадочних місць буде. Остальні стадіони – 300-500 місць предусмотрено. Льодова арена включає в себе непосередньо льодову арену, включає здання адміністрації, також включає здання, де будуть знаходитися тренерські, душові і роздівалки. Льодова арена, вона буде дозволяти по своїм розмірам проводити соревнування по хокею любого рівня. Роботи з будівництва льодової арени планують завершити до нового року. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина на національному рушнику єднання. Частину полотна з характерними для регіону орнаментами до річниці Незалежності вишила майстриня Валентина Оксень. Викладачка художньої вишивки з Павлоградського району працювала над ним 3 тижні, зобразила дерево життя, птахів та поле квітів. Композиція з червоних ниток має легкий та ажурний вигляд. В одне ціле рушники від 24 регіонів України з'єднають та розгорнуть на співочому полі у Києві вже 23 серпня. Я сама вибирала, який малюнок мені вишивати. Сама составляла малюнок. Рушникові шви, вони більш притаманні нашому регіону. В рушникових швах, що ліцо, що ізнанка однакова, узлов, звісно, не повинно бути ні в коєму випадку. В основному на рушниковими швами вишиває дерево життя. Ну, а в нашому йдуть красно-оранжеві тона по нашому регіону. Малюнок составляє вишитий 49 сантиметрів, букви по 4 сантиметри завишки.
І до новин з Олімпіади. Продовжує радувати своїх прихильників найкраща українська тенісистка Еліна Світоліна. Перша ракетка України вийшла в півфінал одиночного розряду на змаганнях у Токіо. У чвертьфіналі спортсменка у двох сетах з однаковим рахунком 6-4 здолала італійку Камілу Джорджі. Таким чином Світоліна перевершила своє досягнення на Олімпіаді у Ріо 5 років тому, де дійшла лише до 1/4 фіналу. Тепер у півфіналі Олімпіади 2020 тенісистка поміряється силою із чеською спортсменкою Маркетою Вондрушовою. На цьому в мене поки що все. Бажаю вам гарного настрою і вдалого дня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.